Це Марійка і Джек. Вони недавно познайомились. Марійка з України, а Джек з Америки. Марійка любить дивитися канали українською мовою, а Джек любить дивитися американські бойовики. На друге побачення вони вирішили подивитися телевізор. Але постійна реклама і маленький вибір передач зіпсували їх побачення. Засмучена Марійка згадала раду подруги. Спробуй Huawei. Просто завантаж додаток Huawei на свій Smart TV, Blu-ray плеєр або планшет і починай дивитися розважальні канали з усього світу. Наступного разу Марійка і Джек завантажили Huawei на свій телевізор і були приємно здивовані, коли знайшли тисячі фільмів, передач і сотні каналів прямого мовлення на їх рідній мові. Вечір явно вдався. Huawei – це ваш шлях до розважальних передач і фільмів з усього світу. Джек і Марійка одружились, і тепер їхні діти дивляться улюблені мультфільми з України. Знаходь, дивись, персоналізуй з Huawei.